Мені не потрібні ваші каяття, ви ніколи не казали правди. Всі ваші лестощі, суцільна брехня, брудні, осоружні мавпи. Не маєте ви слова, честі, ніколи у вас її не було знищити, споплюжити, вкрасти то ваше справжнє нутро, вам ніколи не зрозуміти порядок простих речей. Андрофагами стають ваші діти у згарящі макшанських печей. Огида від вас не полише, напевно, ніколи мене. Чорти поряд з вами дихають, від вас болотами тхне. Поріддя даунів екзистенційних, невігластва, століття бруд. Приклад покірностного плем'я, крокуючого в глухий кут, вас не приймає вже сама природа, і навіть черви не їдять. Собаки перестали кістки гризти, остови просто неба всі лежать. Від вас на світі тільки шкода. Немає вас серед людей, і ваша варварська природа повинна втрапити в музей. Прийшла пора скінчити цокоріння, і корчувати нам допомагає світ, засланню, нечистів склепіння, позбавить всіх від нових бід. На вас зійде наше прокляття, ми знищимо увесь ваш рід, за лихоліття помстимося, готуємо холодні страви плід.